Через знищення російськими окупантами дамби Каховської ГЕС мільярди тонн води неконтрольовано обвалилися на Херсонську область. Русло Дніпра розширилося у рази. Затоплені по самі дахи десятки сіл на обох берегах річки. Найбільше дісталося тимчасово окупованому лівому. Майже повністю пішли під воду Олешки, Голопристань, Нова Каховка. На правому частково підтоплений Херсон. Дісталась вода і до Миколаєва. Крім того, в зоні підтоплення опинилися села в глибині Херсонської та Миколаївської області. Просто на очах руйнуються будинки. У зоні лиха десятки тисяч людей та їхніх домашніх улюбленців. За останні часа 4 і ще сантиметрів 20 натекло. Уже багато домів, де тільки криша видно. Такі відео записують ті, хто опинився відрізаним від цивілізації. На допомогу їм вирушають рятувальники та волонтери, які швидко зорганізувалися.